сесію сільської ради, 32 сесію 7-го скликання. Проводимо сьогодні позачергову сесію. У нас сьогодні присутні є 19 депутатів із 26, тобто 7 відсутніх депутатів. Кворум для проведення сесії є у нас так. Дивіться, у нас відсутні сьогодні Жупіна Тетяна Васильівна, то вона говорила, можливо, підійде, а можливо, до чоловіка профілювала лікарня поїхала. Кармалік Василь Миколаївич на роботі, Ковтун Оксана Анатоліївна, можливо, теж десь на під'їзді говорила, Зінов'єв виробнича місцевість на роботі, Скороход на роботі, Василюк на роботі, Сірош Даша теж на роботі. Ну, тобто виробнича необхідність, таки в нас 12 годині. Звичайно, хто не зміг, то не прийшов. Але форум у нас розпочати сесію є, так? Хто за те, щоб розпочати нашу сесію, прошу проголосувати одноголосно. Хочу сказати вам, представити вам наших представників. На сьогодні в роботі нашої позачергової сесії бере участь голова Черкаської районної ради Яриш адміністрації, вибачаюся, Анатолій Анатолійович Яриш. Також бере участь сьогодні присутній у нас на сесії головний інженер азоту, будівельник азоту Журавльов Андрій Леонідович. Так що за Дмитро Андрійович, і радник голови райдержадміністрації Клименко Дмитро Андрійович. Так, для ведення сесії нам потрібно обрати лічильну комісію. Кого які будуть пропозиції? Хто за те, щоб до складу присіли, хто за те, щоб до складу лічильної комісії включити депутатів сільської ради, Самохотова Анатолія Олександровича, Завалку Тетяну Анатоліївну, прошу проголосувати. Хто за, хто проти, хто утримався одноголосно. Так, ну що, тоді ми приступаємо до порядку денного. Ви бачите питання в порядку денному, так? Перше питання про внесення змін до рішення Чернославської сільської ради 12-1 від 22.06.16 року про встановлення ставок місцевих і інших податків та затвердження відповідного положення на 17 рік. І друге питання, бачите, про внесення до рішення сільської ради номер 28-8 від 3.07.17 року про встановлення ставок місцевих інших податків та затвердження відповідного положення на 18 рік. Сесію ми сьогодні проводимо в зв'язку з тим позачерговою, що буде сесія районної ради, п'ятниця планується, і тому нам треба сьогодні розглянути ці питання. Такі питання, пропозиція порядок денний прийняти в цілому поступила. Хто за те, щоб порядок денний прийняти в цілому? Прошу проголосувати. Хто за, хто проти, хто утримався. Одноголосно. Тоді переходимо до першого питання. Слово надаємо в порядку. Чи як ми, чи спочатку Анатолію Анатолійовичу надамо слово, хай він пояснить ситуацію, а потім. Перше, дякую, що зібралися на позачергову сесію в будній день, робочий день, о 12 годині. Я тут присутній, бо це важливе обласного значення навіть питання. У мене на розгляді лежить проект договору оренди земельної ділянки, яка знаходиться під очисними спорудами. Ви всі прекрасно знаєте, на території Червоної Слободи багато жителів Червоної Слободи там працює. Дечого не вистачає, так би мовити, в рішенні сільської ради, я вам детальніше поясню. Після того я підписую з ними договір оренди землі, і вони сплачують під очисними спорудами відповідну суму. Ніякої, це технічне, робоче, але дуже важливе питання, бо воно заблокувало різні питання обласного значення. Вони вже з тим договором їдуть НКРЕКП, там пов'язано і з тарифами для жителів міста. Оце таке питання. Марина Валентинівна, давайте перше питання. Перше питання про внесення змін до рішення Чернослобідської сільської ради номер 28 від 3.7.17 року про встановлення ставок місцевих інших податків та затвердження
відповідно положення на, це я, мабуть, прочитала, вибачаюся. Друге. На 17-й рік. Я вибачаюся, щоб не перечитуватися на положення на 17-й рік. Значить, в зв'язку з тим, що йшов у нас лист від голови правління ПАТ «Азот» щодо спостерігати вирішив питання щодо встановлення відсотка плати орендної плати. В зв'язку з тим, що у них закінчився договір оренди, заключає договір оренди адміністрація, і вони керуються нашим рішенням, їм необхідно встановити розмір орендної плати іменно для земель промисловості, транспорту, зв'язку, енергетики, оборони та іншого призначення для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд технічної інфраструктури 3%. Значить, зараз згідно Податкового кодексу не може бути менше 3%, більше 12% орендна плата. Для цього, значить, пропозиція, що 3%. Так як в листі зазначається, щоб вони були в розмірі 3%. І можна додати? А яка там площа? У них площа, значить, в них 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 земель. Значить, гектар, скажімо так, 238, так? 238. 4 гектари. Так, це кругла сума. Мережі труби, ці, що подається на очисні стопи, вони не враховані там? Не враховані ці, ні. Ну, зразу ж А вони питання не стоїть, як вирішувати? Ми ж неодноразово вже піднімали питання по транспортуванню стопів. Це питання для представників. Який малий відсоток? Дивіться, Скільки? 237 гектар? Да. Вони зробили за рекомендації ще там 1,5-річної давності голови обласної державної адміністрації, зробили нову нормативну грошову оцінку ПАТ «Азот», і вони платили за цю площу, за цю земельну ділянку 1,5 мільйона гривень. Зараз вони будуть платити, якщо ви проголосуєте, встановите ці 3%, і я підпишу відповідний договір, вони будуть платити 5 мільйонів 600 гривень. Я думаю, це непогано для місцевого бюджету Червоної Слободи. Там на порядку денному ще декілька ділянок, Вергуни, Хутори і ще 2 ділянки маленькі Червона Слобода. Просто це зараз стоїть питання по одному, оскільки під очисними спорудами від цього залежить багато всього. Тому просили позачергово. А тоді в порядку чергової сесії і Червона Слобода, і Хутори Вергуни розглянули ще більш-менш маленькі земельні ділянки, те щодо встановлення орендної плати. Азот це ж не бідна організація. Та вона не робить. Це найбільш такий малий відсоток. На даний час згідно закрити. На даний час Зарплату не платять. Часі не отримують наші люди, жителі села, заробітну плату. На даний час відно. Вони зараз, я говорю як голова адміністрації, який відповідає за наповнення місцевих бюджетів. Ви ж прекрасно розумієте, яка в них зараз ситуація. Не була забороненість по зарплатам і майже стоїть виробництво. Ми можемо їм зашкалити, якийсь відсоток поставити підприємство на коліна, нічого не отримати. Зараз отримують 1,5 мільйони, будуть 5-600. Давайте поженемось за 7, за 10, за 15 мільйонами і поставимо підприємство на коліна, не будуть працювати, в тому числі жителі Червоної Слободи. Так це ж очисні споруди, це ж не їхня комерційна діяльність. Це очисні споруди. Ні, так понятно. Так за очисні споруди, за очисні стоки ж платять, місто ж платить, ми платимо. Це ж не їхня. Це не те, що сьогодні в них є робота, завтра нема. Цілодобово, цілий рік є робота. За комунальні за стоки, за водовідвод, я так розумію, платять справно. Відповідно, теж підвищиться, якщо... Ні, підвищується, вибачте, у нас страна така, що в нас все время підвищується. Чи ви хочете за наші 3% хочете знизити собі вартість, чи як? Я не розумію. Тобто, через нашу Слободу проходить трубопровод
2 трубопроводи в округ і по центру Слободи. Ми своїми землями не користуємося, невідомо до сьогодні. Нам ніхто з азоту, я особисто давав запит на азот. Можна? Нічого, що я сидя, ні? Я давав запит, і до цього часу мені ніхто не дав інформації, на яких правах взагалі лежить труба, і що які надходження надходять роками. Це перше питання. Друге, постійно вона іде, стоки йдуть в Червону Слободу, ми цим дихаємо, і хоч на 3%, і 12 максимум, ну хоча б вже побійте з Бога 5. Це так, знаєте, я не професіонал, ну так, я цифрами граю, дайте 5. Давайте, Ну, грубо, це я так. похоронимо, то і все. Ні, можемо похоронити, Ні вибачте. 5, ні 3, ні робочих місць, нічого не буде. Ну, у нас країна така, що у нас робочих місць не один азот. Ну диви, маєте зараз 1,5 мільйона, буде 5,6. Ну хіба селу мало, що буде такі в 3 рази зросте надходження до бюджету? А якби було 7-8, було б ще краще. Нам гроші потрібні. Ну пробуйте. Анатолійович, це не то, що Ні, там. ну, можна рискнути попробувати. 7-8 і похоронити І будуть горожани будуть платити за водовідведення не 10 гривень, а 12. Я думаю, там чи не 20, а 30. Я думаю, разів в 10-20 виросте. Ну, хай дадуть нам розрахунки, скільки закладаються оці проценти. Їхні розрахунки проблеми. Ні, що хай це на нашій совісті буде, якщо на нашій землі. Віталій, давай так балакати. Все-таки ми тут серйозно, спокійно. Давай якось те, що ми маємо, як кажуть, лучше у кулаці синиця, чим журавель. То якщо ми не приймемо, значить завтра з Черкаси стануть чи? Ні, азот стане просто. Що ви А чому ж азот стане? працювати? Ну чому ж азот стане, якщо справно платять люди за водовідведення? Водовідведення. А це не зв'язано. Це не зв'язано. У них іде загальна сума буде те, що йти на підприємство накладається. По-перше, ви вже декілька місяців не отримуєте за цю земельну ділянку, тому що я не можу підписати договір, тому що в рішенні не було цих земель технічної інфраструктури. Вже не дотримуєте. Ми не Не отримуємо. отримуєте ви декілька місяців, місцевий бюджет не отримує. Так голосувати і все, ставте. Марина, ти сказав, там тільки 5 чи 6 об'єктів? Ні, там Ділянок. Ділянок. Да. І вони всі знаходяться тут. Насосна станція, ескада повітряного А є десь якась забору, карта, що туди які промислові, очисні споруди, ви знаєте. очисні естакада повітряного забору. Це естакада повітряного забору, там де вона в районі, от Річкового туди пішло. Там перечислені всі ділянки по району, які ми орендуємо. Там А по в нас червоній перше свободі одна цікаве. строка, подивіться, 238 гектар. 238. Це очисник промисловістичних вод. Так а за що голосувати? Петро Дем'янович, за що голосувати? За проект рішення. Це на очисні. Тільки річні наявки. Очисні. Тільки ця земельна ділянка. Ну, законом передбачено не менше 3 і проти 3%. Але 5 мільйонів буде. Надходження дійсно серйозні. Ні, Позиції. А де це все? Так, шановні депутати, давайте ми не будемо проводити дискусію. Треба дати, нам Азот ще не заплатив кошти, тому що ви бачили всю ситуацію. У ті страйки людей і так далі. Люди були розуміти. Але треба нам зараз проект рішення Марина Валентинівна зачитає, і нам треба прийняти проект рішення. Теж віднестися до цього так, щоб нам надійшли кошти до нового року, хоч за цей рік, хоч це на той рік. А нам треба, щоб за цей рік надійшли кошти до бюджету. Хорошо, хай буде 3%, но Азот повинен чистити першотравневе. Буде чистить вам і сніг, і все буде в Чуємо порядку. кожен год, і ніяк. Почистимо. Я беру тоді це на себе відповідальність переговорити з генеральним директором Азота, щоб була пропозиція конкретно, не пропозиція, а Прохання. зобов'язання. Вимога. Вимога депутата сільської ради щодо очистки. Так? Тобто, І вони всі запустили нам траву, там понад дорогою, де нічейна дорога. Все Геннадіївна, Азот не косить траву. Анатолій Анатолійович, Посилу. а можна таке прохання, от, слава Богу, що ви як голова райадміністрації присутній раз. Я так дивлюся, і депутати вже дуже багато дійсно разів зверталися, і до керівництва Азоту, хтось кого питає, з іншого. Азот реально на приватівське відноситься до сільської ради.
От, будь ласка, того, що... Трактор давали нам. Ну, хай договорить. Тому що стосується питання оцього відведення, в общем, нечистот, це теж от людина здала запрос, відповіді немає. Тобто немає, я говорю про те, що немає співпраці. Давайте так, сільська рада, я вважаю, що тут питань немає дійсно, що 3% краще проголосувати за 3% і мати 5 мільйонів, чим проголосувати за 4 і не мати взагалі нічого. Тут питань немає. Але це просто таке прохання, що, будь ласка, якщо можете посприяти, щоб якась була конструктивна співпраця із сільською радою. Ми дякуємо за азоту, я вибачте скажу, бо тому що наші юні спортсмени орендують на азоті безкоштовно зал. Цей батюшка Миколай возить туди хлопців, молоду команду, які займаються футболом. І ми будемо знову, як вони ось вже там запрацюють, будемо теж просити їх, тому що діти займаються там цілу зиму, осінь, займаються на азоті в спортзалі. Ми просимо трактор, у нас є депутат, член виконкому Кривошеєв Ігор Анатолійович, депутат міської ради. Ми просили в них техніку, вони, це я просто Вадим Анатолійович, ви не подумали, це не я. Казати, щоб депутати почули, що вони нам вже трохи і допомагають. Ми просили техніку в них, він допомагав технікою, да, Віктор Миколаївич, колись і вам допомагав, да, як ви працювали в агроекології, в кранах, по-моєму, да, чи чим не допомагав. Потім ми просили косілку, да, звичайно, покращити питання прохання, коли йде обкошування села починаючи, то там, де оце йдуть труби, то якби, звичайно, пожвавити цю роботу, щоб коли ми звертаємося по косінню, то тоді прискорити цю роботу. Да, Віктор Миколаївич, кажіть. То це ж я попереднє питання задавав, Діна Миколаївна, по поводу цих труб, що земля їм вроді би як зверху наведеться, вони повинні там територію впашувати і дивитися. А ну ладно вже з трубами, але треба ж не скільки теж поривів є. І воно виходить, вроді як нечийна земля тепер. Оця, де труби проходять вони. Як ми зараз тільки трубопровод. Ну як, трубопровод, лежить по селі, у нас два трубопроводи. І я спитав, входить воно чи не входить? Не входить, не входить. Не входить. Виходить, воно вроді би як нічийне. Земля слобідська, а труби лежать чиї получають. Ми рішали зробити Віктор Миколаївич, я говорила за ті труби вже і Кривошеєв, вона все одно буде. Може ж їх віддати мережі, щоб вони ще й за них сплачували. Це питання вивчимо. А вони сказали, що вони державні. Ми казали Кривошеєв. Ні, те, що я піднімав, що постійно піднімав, і всіх трубопроводи, і заказуються І газопроводи. і газопроводи, і ці телекомунікації, ті, що ну, це не касається до цього питання. Давайте ставимо питання. Ні, підождіть, будь ласка, Зіна Миколаївна, ви кажете, дають нам трактор постійно, там, що ну, оренда трактора це копійки. Ну, якщо, я думаю, 5 мільйонів зараз стоїть питання і 8 мільйонів, 3 мільйона на дорозі не валяється. За 3 мільйона можна купити якогось Джондіра сюди, чи там якогось Маніту, він буде горнути нам, чи ми будемо азоту допомагати давати трактора. Та підождіть, не перебувайте. Я хотів питання все-таки задати як представника, якщо ви прийшли, то дайте, будь ласка, скільки з цих 3%, скільки складував в тарифі для горожан, якщо ви считали, якщо ви ж прийшли не з пустими руками. Тобто, якщо це буде 5%, наскільки дорожче водовідведення для міста? Я економікою не займаюся. А хто нам тоді скаже? Ну, звідки взявся? Планово-економічне. Чого? Тобто, дивіться, можна? Та підождіть. Та він же не працівник азоту, підождіть. Ні, підождіть. Ну не закривайте мені рота, будь ласка. Ні, це не дискусія, це обговорення. Відкрийте закон про місцеве самоврядування. Якщо Анатолій Анатолійович, правильно, так? То все-таки скажіть, якщо вам, дівчата, якщо вам все-таки буде не 3%, а 5%, то скажіть, від цього азот зупине свою діяльність? Стане банкрутом, чи водовідведення припиниться? Тобто скажіть свою бачення. Ну, зараз людина, фахівець каже. Я більше просто скажу. Ну, до чого людина з азота прийшла? Віталій, давайте не будемо ображати людину з азота. Багато ж питань ми не говоримо. Там, ви чули про страйк, який був в обленерго. Та ж сама ситуація по азоту. Там воно пов'язане, тому що обленерго винне азоту, азот винен обленерго. Є питання приватні, бізнесові, є питання державні, тому що 73% ще акції обленерго належать державі. І щодо того платять чи не платять.
Розпорядник цих земель, даної конкретної земельної ділянки, обласна державна адміністрація, згідно Земельного кодексу України. Я, як голова райдержадміністрації, повноважений підписувати договір. Вони зверталися до голови обласної державної адміністрації, до мера міста Черкаси, до мене як до голови адміністрації і просять, що затвердіть нам, підпишіть нам договір на 3%, тому що у нас скоротилося виробництво раз, страйкує обленерго, в тому числі із їхніх взаємовідносин, там один одному винні 2, підприємство під загрозою закриття вже 3. Що хотів би сказати, що там... Втратив думку. Зараз, секунду. Тому що якщо підніметься така оцінка, і на неї... Далі, що обґрунтовують, що на їхніх, на утриманні азоту знаходиться велике соціальне зобов'язання. Утримання по палацу «Дружба народів» безкоштовно. І так далі, і так далі. Тому вони звернулися і до мера, щоб мер просив мене не затверджувати. Виростуть тарифи, це все утримання соціальної інфраструктури. То можна купити, доотримати якісь кошти, купити трактор, як ви кажете, там посилати азот чи навпаки допомагати азоту. Можна, але ж вони теж на їхніх плечах і те, і те, і те. Та ви подумайте, вам вирішувати, я просив би підтримати те, оскільки це надходження до бюджету. А зараз, Віктор, питання, дивіться. Ви спомните на сесії якісь теж внесли зміни, зменшили для промисловості. За того, щоб платили цей податок. Я закончу ще секунду. То в чому зараз оце? Ставте на голосування. Ні, дивіться. Все-таки, підождіть. Все-таки, Анатолій Анатолійович, я вважаю, зараз. Нам треба кошти закінчувати освітлення в комуні. Проєкт розробляється, коштів немає, що тут там проплатили за 2 місяці цей рік трошки половину. І жовтень до кінця року нам треба освітлення кінчати комуна, там є база і тут ще Маяковського, Філатова, Павлова вулиці. Закінчувати. Нам треба кошти відділяти на ремонти в школи, лікарні треба взяти, тобто Дорогу це дуже освітлювати, багато. Миколаївна. І на центральне освітлення дороги. Ось коли буде питання, то кошти нам дуже... А тепер, дивіться, Анатолій Анатолійович каже, що я прошу, звісно, не путати наше місцеве самоврядування, наш бюджет місцевий. І все-таки питання якісь комерційні. Це не комерційне. Комерційні? Ні, підождіть. Дайте я задам питання. Питання комерційне – це обленерго і азот, нас не цікавить. Дружба народів нас не цікавить. Трактор нас теж не цікавить, є надходження до бюджету. Ви даєте відповідь, що нас тут... Який трактор вас не цікавить? Азот. У нас має бути своя техніка. У нас має бути своя техніка. І нас цікавить наше надходження до бюджету. Ви не добиваєте тим трактором вже 3 місяці. Ні, так ми маємо купити свій трактор. У нас не вистачає коштів в бюджеті. Що мої проблеми? Будете ви... Та це не ваші проблеми, це наші проблеми. У нас не вистачає... Ні, та підождіть, як не получимо? Та от так, не получимо. Так, будь ласка. Прошу визначити. Ще все-таки одне питання задам. Давай. Воно не питання, а просто ви поясніть. Можливо, я все-таки думаю, що це буде правильно. Знову ж таки, по суті. 3% ми залишаємо по території самої очисної споруди. Але може як зобов'язати все-таки азоту розробити якісь документи і взяти оцю територію, де труби лежать, і потім теж так само будуть надходження нам до бюджету. Я оце хочу сказати. Ці труби, які, дійсно, вони йдуть по нашому селу. Підтримуємо. Давайте з водоканала, теж обкладемо їх податками, щоб вони за свої труби водопровод платили. Давайте з обленерго теж візьмемо за... Вітя, з нашого кармана постійно тягнуть, не переживай. Ну вони лежать і нам дійсно вони надходять. Другі труби розривають. Це не касається цього питання. Це питання. Представник азота є, то хай він дасть відповідь. Я не дуже йому назад. Дав правословні питання. Питання вивчимо. Миколаївна, який рік ви їх вивчаєте? Ви забули там, де поворот як затопило людей городи. І постійно. Але немає безвідповідальність. І це люди я зараз кажу за 3%. Я не хочу полишати, наприклад, хоча я розумію, що бюджет повинен не зміняти.
Ну так як, наприклад, увійти в положення на сьогоднішній день азота, то чому земля, виходить, ну безхозна, але труби ж лежать? Давайте винесемо це питання за межі. Робіть порядки і Давай. знати просто за кілька період, за місяць, за два, за місяць. Давай, ми це питання вивчимо і винесемо його на якусь сесію. Земельна комісія. Це теж надходження до бюджету. Ще ви за представників давайте, поговоримо на земельній комісії. Як Зіна там? Миколаївна, я згоден. Ну то й все, давайте. Робити це все, а не просто балакати. Ми вже балакаємо 2 чи 3 роки пройшло. Ну зараз що? Давайте. І так на місці стоїть. Постоянно. Давайте голосуємо. Скажіть, Зіна Миколаївна, скажіть, а з цього питання земельна комісія, фінансова комісія, вона якісь давала свої погодження? Ну як це? Ну це на Це позачергове. та при чому тут тобто на позачерговій можна робити, що хочеш. Так, що хочете. Ні, ну ви розумієте, що можна завтра подати в суд і скасувати це рішення. Марія, зачитуйте проект рішення, ми бажали. Я думаю, що Внести доповнення до рішення сесії сільської ради номер Ні, так це не робоче 12 питання. від Я не вважаю, що 26 року про встановлення Черкаси не ставок встановлюються. місцевих інших Вони будуть платити податків більше і та все. відповідного положення. просто з нашого кармана тянуть гроші Так зараз. само. Доповнити додаток 1 до рішення Чернособільської сільської ради, ну, даного рішення. В абзац 14 підрозділу 3, підпункт 14.5.8. Для земель промисловості, транспорту, зв'язку, енергетики, оборони та іншого призначення для розміщення розшифровано для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд технічної інфраструктури 3%. Оприлюднити дане рішення та дати до податкової Черкаської області строк згідно з чинним законодавством. Контроль за виконанням рішення покласти на постійну комісію з питань бюджету, фінансів, соціального забезпечення, комісію з питань економічного розвитку села, комунальної власності та державної регуляторної політики. Шановні депутати, прошу визначити з голосування. Зачитуйте. Базилюк немає, Білик, Бортник, Проти. Величко, Гончаренко, Гончар, Грицай, Дубовик, Дядюра, Жупанець нема, Заволоко, Зіно, Красюк, Кушнірик, Кармалік нема, Ковтун, Кюркіча, Околічна, Рядко, Павленко, Самохитов за, Скороходимо Сережова, Форостян, Чимбай, Шевченко, Михайленко. Рішення скільки за? 19 за, один проти. Рішення прийнято. Слідуюче питання. Про внесення змін до рішення Чернособільської сільської ради номер 28.8 від 3.7.17 року про встановлення ставок місцевих інших податків та затвердження відповідного положення на 2018 рік. Також ми так само доповнюємо додаток 1 даного рішення, оклад 14 підрозділу 3, землі промисловості, транспорту, зв'язку, енергетики, оборони та іншого призначення для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд технічної інфраструктури 3%. Оприлюднити дане рішення, сроки згідно з чинним законодавством, і контроль за комісію, то що попередньо. Це те ж саме. Те ж саме. Це теж на рік, так, Вадим? Це вже на 2018 17 послідуючий рік. рік. Питання 2. Так, прошу визначити з голосуванням. Базилюк нема, Білик, Бортник, Проти. Величко, Гончаренко, Гончар, Грицай, Дубовик, Дядюра, Шупинак, нема, Заволоко, Красюк, Кушнірик, Ковтун, Кіркіча, Околічна, Рядко, Павленко, Самохитов за, Скороход нема, Форостян, Чимбай, Шевченко, Михайленко. Я вибачаю, що без прізвищ у 12 часу прийшли. Ой, без ім'я по батькові. Да. Так, рішення прийнято. Один проти, інші всі за. Рішення прийнято. Так, ну що, шановні депутати. А власник азота Фріца так залишився на сьогодні? Це не до мене. Да? Це ж його грошей не могла платити податки. То на що ж ти Вітя голосував, якщо ти фіртиш щось з кармана? Сесія не закінчена, але Ми це зменшили їм. Ні, то на що ж ти голосував? Азота, одне прохання. Якщо буде депутати, Ох, і депутати.